Рятувальник – мужня професія, гордість країни, веде боротьбу за безпеку людини, стверджували юні учасники зональних змагань Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників, який проходив 24 квітня у гарнізонному клубі Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Свої знання правил безпечної життєдіяльності, готовність стати на заваді надзвичайній ситуації доводили 8 команд з міст Хмельницького, Красилова, Волочиська, Злетичівського, Старокостянтинівського, Старосинявського та Ярмолинецького районів. Сьогодні ми провели один із зональних етапів цього фестивалю у місті Хмельницькому, де з'їхалося 8 районів. Також буде проводитися в місті Кам'янець-Подільському, місті Шепетівці. І 6 найкращих команд з всієї області зберуться після травневих свят на фінальному етапі, де визначиться переможець від області, який буде представляти нашу область у фінальному етапі Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних у Криму на початку вересня цього року. У запеклій, але дружній боротьбі призові місця розподілилися наступним чином. Третє місце посіла команда 101 з Волочиська. Срібло виборола хмельницька команда «Вогнеборці», а перший здобула команда «Маленька перерва» зі Старокостянтинова. Займаємося дуже довго і дуже плідно, ну, 12 років, але готувалися ми до цього конкурсу 2 місяці. Наш Михайлович лучше всіх, он приносить нам успіх! Не залишились поза увагою журі і інші команди, які відзначились у різних номінаціях. Всі учасники змагань отримали дипломи, а переможці – ще й цінні подарунки та вихід у фінал обласного етапу, щоб далі продовжувати боротьбу за кращу команду Хмельниччини. Малеча роз'їхалась по домівках, сповнена нових позитивних вражень та збагатилася знаннями із правил безпеки життєдіяльності.